Роман Погорілий у нас в гостях, співзасновник проєкту Deep State і військовий аналітик. Пане Романе, доброго ранку вам. Вітаю, слава Україні. Героям слава, дякую, що знайшли час і можливість. Одразу хочу поговорити про ситуацію з вами, яка цієї ночі була в Краснодарському краї. Там дрони смажили регіон, поки що не маємо офіційної інформації з нашого боку, мається на увазі, але є вже повідомлення з того боку, і там вишка пошкоджена, і резервуари з паливом горіли. Якщо вам відомо якісь подробиці, хочемо почути від вас коментар. На жаль, більшими подробицями, ніж публічні мережі, не володію. Все, що знаю, це те, що були ось такі наслідки атаки. Ми бачимо чергове палаюче місце в Москві, зокрема нафтобаза. Тому я сподіваюся, що ці удари будуть продовжуватися. Будемо слідкувати за розвитком подій. Можливо, протягом дня будуть більші деталі, але це приклад того, що ми розвиваємо свою діяльність з дронами, які можуть літати на глибину далеку в Москві і вражати об'єкти, які приносять шкоду ворогу і, відповідно, приносять користь нам. Угу. Нафтобази, які горять і цієї ночі, і попередніми ночами, ну, на цьому тижні вже були такі випадки, ми повідомляли в новинах, якої шкоди вони завдають окупанту і чи бачимо, ну, я розумію, що на фронті одразу це не відчується, але все ж таки вплив певний є. Це більш економічний показник, який впливає з часом, в першу чергу. Потім це ресурсний показник, який впливає в деякій мірі і на фронт, тому що ці всі запаси, вони їдуть там у вигляді умовно палива для техніки, яка застосовується для штурмів. Тому це все в далекій перспективі таким чи іншим чином впливає на саму країну, і ми бачимо, що нам необхідно як можна більше наносити ураження, особливо коли лунають там заклики, там що не робіть цього, там утримайтесь, це може привести до ескалації там у відносинах, але це перший дзвіночок того, що ми робимо правильні речі. З приводу ситуації, пане Романе, давайте вже говорити про події на фронті. З приводу ситуації у Часовому Яру, зокрема, вчора Форбс написав про те, що наступ на Часів Яр росіянам коштував тисяч втрат. Вони говорять про 99 тисяч російських солдат, ну, це брати Часів Яр і район довкола. Яка ситуація там зараз і чи дійсно ви підтверджуєте такі втрати окупантів там? Ситуація там залишається складною, так як ворог застосовує величезну кількість своїх сил, як і техніки, так і людського ресурсу, і якраз завдяки цим великим втратам, яких вони не шкодують, їм байдуже на людське життя, вони мають певні там просування, бо вони от закидають м'ясом позиції, вони стирають з лиця землі населені пункти, зокрема мікрорайон Канал, з якого наші військові вийшли в першу чергу через недоцільність вже утримання, адже немає що утримувати. Нам дуже складно закріплятися, складно тримати позиції, і це тільки зайві втрати, а людське життя, життя наших бійців – це найцінніше, що є. Відповідно, краще відійти і зберегти ці життя, ніж перебувати в тих руїнах. І московити ці руїни займають, там намагаються ховатися, закріплятися для подальшого просування. Вони продовжують знищувати в цілому населений пункт Часів Яр, його околиці постійними ударами там артилерії, КАПів, тобто авіаційні удари. І за рахунок цього от десь мають і успіхи, не зупиняються. Зараз їх задача – це долізти до каналу безпосередньо, там закріпитися, перейти його для подальшого просування вглиб міста. Тому бої важкі тривають, наші військові намагаються це все зупинити. Хоча розуміємо і самі бачимо, що складно, також додатково вони перебувають під цими всіма обстрілами, але намагаються тримати в першу чергу вогневий контроль того району, який вони залишили, щоб не допускати ворога для подальшого просування. Якщо загалом, пане Романе, оцінювати повзучий наступ росіян за цей тиждень, наскільки посунулась мапа і які, і що вдається росіянам і як ми їм протистоїмо? Досить суттєво посунулося, ми могли спостерігати ледь не щодня якісь зміни на мапі, зокрема в районі Авдіївки, там дуже активні бойові дії ведуться, і якраз цією кількістю, як ми тільки що проговорили, це правило абсолютно по всій лінії фронту, коли вони задавлюють кількістю, і не виключення це і район Авдіївки, там були зміни і в районі Соколу вже, де бої
тривають в районі Євгенівки. Ось останні це зміни, це Новоселівка перша, там Карлівка, Очеретина в сторону Прогресу. То видно, що дуже активно вони тиснуть. І зараз останнім часом активізацію набирає район Турецька, де є значні просування ворога. Він їх розвиває, він посилює тиск, застосовує дуже активну артилерію, авіацію. Він починає стирати населені пункти, позиції фізично, з лиця землі. Тому дуже активно зараз ворог діє по буквально по всій лінії фронту. І наостанок, буквально зовсім коротко, запитаю по Харківщині. Оцей заголовок «Харківщина, третій фронт відкрито». Як би ви пояснили? Ще одна ділянка, де ворог проявляє активізацію. Ми ж бачимо, цілий він там великих не досягнув, тобто які він ставив, ті ж самі Липці, Вовчанськ. Але це те, що вони, зокрема, зазначали, це відтягнути наші резерви, що в певній мірі суттєво впливає там на інших ділянках, тому що вони б могли б зараз виконувати свої задачі в інших місцях, а так вони змушені зараз не просто стояти, щоб утримувати там лінію, вони змушені битися, вони змушені відбивати натиск, зачищати там від ворога якийсь там район, там чи двір, чи хату, тобто там дуже активно ці всі позиційні бої. Тому тут радше сказати, ось ще одна ділянка, яка гаряча, яка де тривають бойові зіткнення, відповідно застосовуються наші резерви. Почули вас. Дякую за аналітику. З нами на зв'язку Роман Погорілий був, співзасновник проєкту Deep State та військовий аналітик.